Напередодні Нового року влаштували церемонію нагородження переможців творчого конкурсу молодих талантів пленерного живопису, який цього року мав назву «З вірою в перемогу». Любі діти, ви неймовірні, ви наше майбутнє. Вам жити по цій землі, вам творити нашу вільну незалежну державу. Дорогі батьки, низький вам уклін від міського голови, від всіх нас, від себе особисто, за те, що ви підтримуєте своїх дітей, за те, що вони у вас найкращі у цілому світі. Любіть, підтримуйте, допомагайте. Це, якщо так можна сказати, це наша забезпечена старість і наша держава майбутнє. Дорогі дорослі вчителі, працівники, керівники гуртків, теж вам я щиро дякую за те, що ви даєте частинку своїх сердець, свого таланту цим дітям. Вони неймовірні, в них чудові роботи. І дякую, що ви знаходите всі час брати участь у цих чудових конкурсах. Спасибі вам! З наступаючим Новим роком! Миру, добра, перемоги і всіляких гараздів. Цьогоріч у конкурсі брали участь вихованці дитячих, мистецьких та загальноосвітніх шкіл міста, позашкілля. Юні майстри пензля представили на розгляд журі 62 роботи у 4 вікових категоріях. Всі ці витвори дитячих рук сміляни могли побачити у фоє міського виконавчого комітету, де діяла виставка. Номінацій у конкурсі було 3: гуртківці та мистецька освіта, декоративно-ужиткове мистецтво, учні загальноосвітніх шкіл та аматори. Переможці у кожній були нагороджені грамотами та призами і солодкими подарунками. Відзначили і педагогів, які допомагають опановувати юним художникам різні техніки та тонкощі живопису. Новорічні набори отримали всі учасники конкурсу, навіть ті, хто не здобув призових місць. Головною метою проведення цього мистецького заходу було національно-патріотичне виховання дітей. Один з переможців творчого конкурсу у віршовій формі подякував всім силам оборони України, що мають змогу тут жити і розвивати свої таланти. Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташині, пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він у будень у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє. На завершення урочистостей у ці різдвяно-новорічні дні всіх привітали зі святом учасники колядницького гурту Смілянської дитячої школи мистецтв. А чи знає?